8 година в Україні, час ранкової добірки новин. Вітаю. Луцьким школярам на один день продовжили канікули. Цю інформацію журналістам Суспільного підтвердила начальниця міського управління освіти Зіновія Лещенко. Нагадаємо, до навчання учні мали повернутися 1 квітня у понеділок. Цей день в управлінні зробили вихідним. Навчання відновиться з вівторка 2 квітня. Таке рішення прийняли на прохання директорів шкіл. З проведенням виборів президента у неділю 31 березня продовження канікул не пов'язане, сказала Зіновія Лещенко. 12 волинян сплатять штраф понад 300 гривень за порушення, пов'язані з виборчим процесом. Про це Суспільному розповів головний спеціаліст сектору комунікації Волинської поліції Олег Плазовський. З його слів, фіксувати порушення правоохоронці почали, щойно стартувала передвиборча кампанія. За 3 місяці отримали майже 200 повідомлень про порушення. Більшість з них, каже Олег Плазовський, стосувалися порушення порядку розміщення агітаційних матеріалів та розповсюдження друкованої агітації без вихідних даних. Покарання у вигляді штрафу порушникам призначив суд та адміністративна комісія. З початку виборчої кампанії органи поліції Волині зареєстрували 187 повідомлень щодо можливих порушень виборчого законодавства. Більшість з них стосується порушень передвиборчої кампанії, зокрема розміщення агітаційних матеріалів без відповідних вихідних даних. За виявленими фактами порушень співробітники поліції склали 29 адміністративних матеріалів. Відповідно, 12 осіб вже притягнули до адміністративної відповідальності. Від сьогодні усі виборчі дільниці під цілодобовою охороною поліції. Про це під час прес-конференції у Києві повідомив заступник голови Нацполіції України Олександр Фацевич. Нині ще триває довіз бюлетенів для голосування до виборчих комісій у регіонах. Правоохоронці та інші оперативні служби, зі слів голови Координаційного штабу МВС України Івана Стойко, охоронятимуть бюлетені також під час довезення їх з областей до столиці у Центральну виборчу комісію для остаточних підрахунків голосів. Ми опрацювали вже маршрути довезення до дільничних комісій бюлетнів і в зворотному напрямку. Ми говоримо про те, що на даний час практично всі області закриті правоохоронцями, де була недостатньо кількість правоохоронців, надано додаткові сили. На місцях працюють і злагоджено працюють вже підготовлені групи вибухотехніків, ДСНС працює в штатному посиленому режимі. Зараз всі дільниці перевірені. Треш-тех – все частіше з'являється в дописах волинських користувачів соцмереж. Про це Суспільному розповіла студентка Анастасія Ліпінська. За неписаними правилами цієї всесвітньої акції потрібно зробити селфі на фоні сміття, тоді зібрати його і знову зазнімкувати. Детальніше розповість Анна Глущук. На цих фотографіях лучани, які уже приєднались до всесвітньої екологічної акції і опублікували свої фото у соцмережах. А мусор треба, щоб було видно. Шестикласниці Юлія Дмитрук та Ольга Козицька кажуть, що вперше беруть участь у такому заході. Ми збираємо слини пляшки, але вони трапляються то побиті, то зі всякою непонятною штучкою, і їх неприємно бирати, але потрібно. Мама сказала, що я молодець, і не дуже приємно збирати, але для природи постараюся і для людей. Для збіру сміття нам дали рукавички, і тому в них зручніше і безпечніше збирати. Серед учасників акції 12 студентів на чолі із старостою групи Анастасією Ліпінською. Зробимо селфі після і викладемо це на наш сайт офіційний Луцьке ЛНТУ, Фейсбук. І, можливо, в Інстаграм поділимося, щоб більше заохотити юнаків, щоб вони так само прибирали, щоб Луцьк став чистішим. Загалом більше 20 лучан відгукнулись на заклик голови громадської туристичної організації Руслани Мельник прибрати центральний парк Луцька.
Дуже часто ходжу тут по парку і бачу тут гори сміття. Вирішила якби проявити ініціативу і провести таку паркову толоку. Зібрати людей для того, щоб позбирати сміття майже в центрі міста, в парку, яке викидають. Я чула за останніми даними, що є лісова охорона, так само і в парку. Думаю, що варто запровадити паркову охорону, яка б штрафувала за те, що викидають сміття. А це фото, які у соцмережах планують опублікувати учасники акції. Сьогодні вони зібрали 30 мішків сміття. І наразі це усе, що встигаємо розповісти. Наступну добірку новин дивіться о 8:30. До зустрічі.